Великій Британії 12 годин поспіль джентльмени змагалися у вмінні стригти газони. За правилами, до кожної команди входять по 3 гравці. Вони змінюють один одного за кермом газонокосарки. В цей час інші двоє слідкують за тим, аби у пристрої не закінчувалося пальне та лагодять несправності. Та найбільша складність змагання у тому, що їх проводять вночі. Ми змагаємося вночі, аби ускладнити завдання. Так учасники бачать набагато меншу територію поля, адже на дворі темно і видно лише той шматочок поля, на який падає світло з газонокосарки. Ті, хто може впоратися навіть за таких складних умов, дійсно гідний перемоги. Переможцем вважають команду, яка пройде найбільшу кількість кіл. Цього року найвправніші газонокосарники наїздили аж 362 кола. Якщо говорити про ексцентричні види спорту у Великій Британії, то перегони на газонокосарках – яскравий приклад таких змагань. Адже, здавалося би, небагато людей схочуть косити газон 20 годин поспіль, та ще й вночі. Ті, хто наважується взяти участь в цих змаганнях, мають дійсно гарне почуття гумору. Подібні змагання на Туманному Альбіоні проводять вже вп'яте. Втім, 2 останні роки захід скасовували через несприятливі погодні умови.